Це аптека по вулиці Руській. Біля входу черга. Люди стоять на відстані один від одного. Рідко стояти в черзі, не виходити лишній раз, як без потреби. Маска для того, щоб на людей не дихати, люди на тебе. Я з села вчора приїхала, а нині поїду. Получила пенсію, куплю на місяць таблеток собі чоловікові і поїду далі в село. Там коронавірус не так ходить. Ольга Кінь каже, що приїхала з Плотичі Тернопільського району купити ліки для чоловіка. Кажуть, автобус не буде їхати, я приїхала, щоб йому купити лікарство. У нього була закупорка інфаркту легенів. Дистанцію до 2 метрів, пов'язку маю, руки маю біля себе, спірт, щоб руки щораз обробляти. У продуктовому магазині, що по вулиці Руській, черги немає. Продавець Марія Матвій каже, що до 12-ї години мала лише 12 покупців. Людей немає, то що, ми не змучуємося, бо нема біля кого змучитися. Маю антисептик, мию руки весь час, що 3 години міняю маску. А це черга до банку. У залі перебуває одночасно не більше 2 людей. Треба рахунок поповнити на телефон, то до терміналу. Добре, що люди хоч якось самоорганізовуються і що не роблять паніку, тиснювати. Дотримуватися дистанції, з якою особиста гігієна – це основне. Якщо ситуація трохи погіршиться, якісь засоби індивідуального захисту мінімальні мали би бути хоча б, якщо на крайній випадок немає аптеці, не знаю, я ще застав громадянську оборону в школі, в одномарлю пов'язку я собі завжди пошию. Для того, щоб зменшити ризик інфікування коронавірусом, у банку запровадили карантинні заходи, повідомила речниця банку Докія Кузьменко. Обов'язкова обідня перерва, вона встановлена з 12:30 по 13:30, під час якої проводиться дезінфекція та провітрювання відділення. До роботи не допускаються співробітники з підозрою на простутні захворювання. Щодня проводиться внутрішня перевірка на наявність у відділеннях антисептичних засобів та засобів самозахисту. Наголошую, що банкомати та термінали працюють у звичному режимі. Ми радимо усім клієнтам мінімізувати користування готівкою та без нагальної потреби не відвідувати відділення. Ми радимо перейти на дистанційні канали для здійснення банківських операцій. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.